обережно, Дніпровські береги. Там і ходити, і засмагати простому смертному заборонено. Бо хоч то офіційно заповідник, на нього вже накинули оком українські товстосуми. На Черкащині цього разу спалахнула війна за 9 гектарів берегової смуги разом із прилеглим лісом. Місцеві мешканці запевнили Івана Гребенюка, битимуться із загарбниками до останнього. Йому щонайменше піввіку було. Тепер сосновий ліс поблизу села Прохорівка перестає бути лісом просто на очах. Так само, як і дорога, якою люди діставалися до місця відпочинку. Викорчували ліс, завалили дорогу. Можна посмотреть, вон там не проїхати. Це страшне діло, що твориться. Я не знаю. І так, на понад 9 гектарах, за кілька десятків метрів від берега Дніпра, і ще донедавна сюди з'їжджалися купи відпочивальників, лишилися найстійкіші. Те, що земля приватна і стороннім вхід закриють, людям нагадують ледь не щодня. Ідіть відсюди, вам тут не місце. А де чоловіку простому місце тоді? Ні підійти, ні вийти, ні пройти. Охоронці, що боронять Дніпро від людей, запевняють, хто власник, не знають, а лише виконують вказівку. Ви ж розумієте, що сторож знати цього не може. З Києва, кажуть. Захищає забудовників і сільський голова. В обмін на ліс вони пообіцяли Прохорівку газифікувати. Питання не стоїть, хто саме чи як саме. Саме головне, щоб здійснилися усі ті умови, які вони сьогодні запланували. Чоловік запевняє, про береги Дніпра не йшлося. Так само, як і про вирубування, всіх гектарів дерев позбуваються тільки в місцях, на яких будуватимуть. Тут будується база відпочинку для людей. Прикладів баз відпочинку для людей у Прохоровці купа. Приміром, ось ця була збудована ще у 2002 році просто на березі Дніпра. Однак нині з усіх сторін оточена охороною, а на додачу ще й 4-метровим парканом. Таких у Прохоровці мінімум 5, для яких людей місцеві лише здогадуються, їх туди не пускають, а власник чергової скандальної ділянки недосяжним виявився навіть для прокуратури. Проводиться перевірка дотримання вимог чинного законодавства при оформленні права власності на вказану земельну ділянку. Власники земельних ділянок на даний час не встановлені. До перевірки долучені також працівники управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області. Про те, що ділянка заповідна або ж належить до прибережної зони і на майбутній так званій базі, і на чинних, нагадують хіба що вказівники. Адже офіційно їх, виявляється, вже вилучили навіть із Лісового фонду України. Із Черкащини Іван Гребенюк, Дмитро Большаков. Новини 2+2.